Вітаємо, студія Вечерп. Наш гість сьогодні – засновник компанії «Нова якість» Андрій Бортник. Пане Андрію, вітаю. Вітаю. Пане Андрію, в кінці травня цього року ваша компанія стала управителем понад 800 будинків по всьому місті Черкаси. І фактично ви стали як правонаступниками, наче прийшли на зміну раніше діючим СУПам. Чому, на вашу думку, все-таки передача утримання будинків на ваш баланс є кращим варіантом, аніж, скажімо, СУПи? Я б зразу не погодився з вашим твердженням, що ми є правонаступником СУПів і те, що ми беремо будинки на баланс. Тому що новий закон про житлово-комунальні послуги, який вступив в травні цього року в дію, повністю змінив відношення на ринку житлово-комунальних послуг. Управляюча компанія, на відміну від СУБа, не є правонаступником, не є балансоутримувачем будинків. Відповідно, ми не є правонаступниками СУБа. Місто провело лінію 20 травня цього року. До оцього періоду у нас був, скажімо так, ера СУБів. Після цього послуги передали на управляючу компанію. Закон, який вступив в силу, кардинально змінив відносини. Коли СУБи збирали кошти зі всього міста на один загальний рахунок і витрачали їх на ті будинки, які, на їх думку, було витрачати найдоцільніше, а коли подивитися по їхній діяльності за останні роки, то їм коштів вистачало фактично на зарплату і на ліквідацію яких глобальних аварій для того, щоб будинки якось існували. Про роботи по модернізації чогось, по, навіть по плановим ремонтам, мова не йшла. А чому так було? Вони занадто мало брали? Чи занадто великий був апарат? Тому що з 2016 року СУБи не могли збільшувати тариф. Тому що закон, який вступив в силу про право власності на багатоповерхових будинки, забороняв міську владу збільшувати тарифи СУБів до проведення прозорого конкурсу. Тобто це був стимул для того, щоб влада щось зробила і на цей ринок теж прийшла конкуренція. Тобто ми фактично 2 роки чекали приходу конкуренції на ринок, так? 2 роки існувало, тому що я розумію, що депутати міської ради, у нас завжди якісь вибори, і вони завжди хвилювали, що всі чудово розуміли, що з проведенням конкурсу зросте тариф, тому що комунальні підприємства, вони були збиткові, вони заходили в мінус. Ті збитки їм потім компенсувала Черкаська міська рада, і станом на сьогодні ми маємо практично банкрутство 2 СУБів, Придніпровська СУБ ще і зараз не розрахувалась зарплатою за квітень місяць. В Сосновського СУБа ситуація трохи краща, але і Сосновка, і Придніпровка мають заборгованість за використану електроенергію. Близько 3,5 мільйонів їм виділяли коштів сесія міської ради для поповнення коштів для погашення заборгованості. Обидва підприємства залишились винні Черкаси Ліфт за обслуговування ліфтів. Тобто от була така. А що ж тепер буде з цими боргами? Хто буде їх закривати? Це питання більш до депутатів Черкаської міської ради, тому що питання є, питання нагальне. І коли ми дійшли до того, що влада зрозуміла, що все, вже, наприклад, місто становилось перед загрозою, що або в нас повністю викмикається електроенергія по місцях загального користування, зупиняються ліфти, зупиняється система підкачки води, тому що СУБи не спроможні вже проплачувати кошти, або треба робити конкурс. І вимушені пішли на отакий крік. Він не зовсім популярний. Тому що зразу побачили зростання тарифів, але іншого варіанту в нас особливо і не було, як в мешканців. Тому що люба послуга, вона повинна коштувати реальних коштів. І на сьогоднішній день ми бачимо, що той тариф, який є, він ринковий. І він потрібен для того, щоб обслуговувати будинки. По крайній мірі на першому етапі, тому що, як правило, коли є будинок, є якесь загальне коло питань, які не вирішувалось роками. От коли ці питання вирішаться, тоді ми можемо говорити про зменшення тарифу. А на перший етап був такий от шок для мешканців, що раптом вони побачили нові платіжки, нові ціни. І... А взагалі як формується так званий тариф? Тому що для кожного будинку вартість різна. Від чого це залежить? Є закон про житлово-комунальні послуги. Він передбачає, що СУБи надали всім учасникам інформацію про будинки.
Площа покрівель, площа підвалів, довжини трубопроводів холодно-гарячого водопостачання, каналізації. Закон передбачає, що управитель, управлінська компанія повинна сформувати резерв коштів для заміни не менше 10% покрівлі, не менше 7% там, трубопроводів певного виду, не менше 3% трубопроводів іншого виду і так далі. По кожному будинку різні ці витрати. По кожному будинку різні витрати, наприклад, деякі будинки з ліфтами, деякі без. Тому кожен управитель і кожен учасник конкурсу порахував свою вартість. Як правило, ця вартість буде зменшуватись з часом, тому що не по всіх будинках потрібно робити оцей весь перелік робіт. Але закон зобов'язував цей накопичувальний фонд спочатку сформувати, і після того, як він є в будинку, вже можна переходити до тарифа, до так званої суми, яка постійні витрати будинку по обслуговуванню. Ми знаємо, що минулого тижня з'явилася інформація про те, що по 25 будинках у місті Черкасах відбувся так званий перерахунок, і ціни знизилися. Так. За рахунок чого відбувся цей перерахунок і чому тільки 25 будинків? Це перший крок. Перші будинки, які нам наша комп'ютерна система показала, що їм достатньо зараз цих коштів для вирішення їхніх поточних питань. Тобто в тому тарифі, що платять мешканці, сума, яка належить управлінській компанії, вона складає в середньому 15%. Тобто середній черкаський будинок збирає 20 тисяч гривень. Із них 3 тисячі – це винагорода нашої компанії. Все решта – це кошти конкретного будинка, і вони витрачаються саме на проблеми цього будинка. Відповідно, нам нема сенсу збирати коштів більше, ніж є реальна потреба в виконанні робіт. Тому що це і соціальне напруження, ми чудово розуміємо, що мешканцям важко платити цей тариф, який зріс. Разом з тим, на перших етапах знизити цей тариф теж було неможливо, тому що коли надходить заявка в межах договору, заміна там кількості покрівлі, яка передбачена договором, ми зобов'язані цю заявку виконати, тому що ця кількість вона обумовлена умовами договору. Відповідно, ці 25 будинків, вони вже сформували накопичувальний фонд на випадок якихось непередбачуваних ситуацій. І подальше збирати його не потрібно. Тому за рахунок зменшення накопичувального фонду тариф був зменшений. Чи передбачаєте ви найближчим часом зміну тарифу ще по декількох там будинках? Якщо так, приблизно скільки це будинків має бути? Ми плануємо такими ж кількостями, 20-25 будинків в місяць, робити перерахунок, якщо збережеться та ж сама динаміка збільшення платежів. Якби динаміка збільшення платежів зросла, скажімо так, що будинок, беремо будь-який будинок, рівень проплат в минулому місяці був 60% в середньому по системі, в цьому місяці він досяг 82%. В деяких будинках краще, в деяких гірше. Є будинки, в яких рівень проплат 40%. Коли будинок досягає рівня проплат 95%, тариф буде перерахований автоматично. Це, власне, до того питання, яке я вам хотіла задати, про те, що, знаєте, ви вже казали про те, що ціни дійсно виросли декілька разів, і ну, для людей це був певний шок. І я знаю, що навіть в соціальних мережах, там, засобах масової інформації нам постійно писали про те, що а що нам робити, а нам платити, чи нам чекати, поки там ця ситуація зміниться, а так не має бути. Тобто, наскільки сьогодні люди все-таки дійшли до того, що за квитанції, які їм надходять, потрібно платити, чи ні? Чи все-таки є будинки, які так само, там, скажімо, бастують проти діючого тарифу? Є будинки, в яких рівень проплат менше, ніж середній по місту. Таких будинків небагато, але вони, на жаль, є. Ви до них якісь санкції, якісь підходи? Поки що ми проводимо роз'яснювальну роботу. Ми надрукували вже дві газети, рознесли в кожну поштову скриньку за власні кошти. Ми показували мешканцям, по-перше, як працює управлінська компанія, і про те, що існують будинки, які сплачують кошти, в яких сформувався накопичувальний фонд, і які отримують уже реальні послуги не тільки поточного обслуговування, а й пішли планові ремонти. Ми за 100 днів своєї діяльності вже поремонтували більше 80 покрівель. Ми завезли велику кількість піска, там більше 200 тонн по 150 пісочницях розвезли. Ми робимо планові ремонти і в тому числі робимо деякі навіть капітальні ремонти за рахунок тарифа. Ми замінили 3 двигуна ліфтових. Ми поміняли 3 насоси підкачки гарячої води.
І такі роботи робляться для того, щоб мешканці могли реально подивитися, що загальна статистика по місту така, що коли будинок справно сплачує, то він отримує послуги. На жаль, не наперед. Тобто управлінська компанія – це ефективний інструмент вирішення проблем будинка, але за кошти мешканців. Коли кошти є, вони зразу бачать результат. Коли коштів немає, то не варто очікувати, що зразу будуть якісь роботи, які... Цікава ситуація також сталася щодо вивезення багатогабаритного сміття, тому що багато ми часто чуємо, так, це є фіксований тариф, який там приходить в платіжках так само, і так само люди говорять, ми не викидаємо там великого сміття, нам ця послуга не потрібна, чому ми маємо за неї платити? Який ваш аргумент? Чому люди мають за це платити? Це був окремий конкурс, який проводився Черкаською міською радою. Цей конкурс проводився тому, що вступили в силу два закони. Перший – про житлово-комунальні послуги, про які ми з вами вже говорили, і другий – це про відходи. Відповідно до цього закону, сміття складається з кількох видів. Один із видів – це ТПВ, а також додається нові два види сміття – це великогабаритне сміття і будівельне сміття. Орган місцевого самоврядування, відповідно до цього закону, був зобов'язаний провести конкурс і визначити, хто надаватиме цю послугу найдешевше. Ми прийняли участь в цьому конкурсі і перемогли з ціною 13 гривень 20 копійок. Півтора місяця тривала процедура перевірки тарифів відділом тарифів Департаменту економіки Черкаської міської ради. Вони перевірили всі розрахунки, перевірили заробітну плату, паливо, техніку, яку ми використовуємо. Потім півтора тижня з нами їздили представники комісії, яка в процесі перевіряла всі наші технологічні операції, як ми навантажуємо, куди ми вивозимо. Тільки після того, як був затверджений тариф, з нами був укладений договір і виконавчий комітет затвердив тариф. І люди отримали перші платіжки. Відповідно до договору, який укладений з виконавчим комітетом Черкаської міської ради, ми отримали дві речі, які ми не вправі змінювати. Перше – це 140 точок майданчиків, з яких треба взяти сміття для мешканців багатоповерхових будинків, а приватний сектор повинен положити його в день вивезення сміття рядом зі своїм баком. І друге – це перелік мешканців, яким ми зобов'язані виставити рахунки за ці послуги. Під час проведення конкурсу виконавчий комітет вирішив, що ці послуги, у них було дві можливості розділити вартість цієї послуги на всіх мешканців. Тому що законом передбачається, що одиниця виміру і нарахування за послуги негабаритного сміття, вона так само, як і побутове сміття, розраховується на все місто. Тобто ми маємо загальну кількість сміття і далі розділяємо рівномірно на всіх мешканців міста. Було два способи передбачено законом розділити це сміття. Перше – це по площі квартир або будинків, друге – по кількості прописаних осіб. І виконавчий комітет Черкаської міської ради прийняв рішення відповідно до кількості прописаних осіб. Розцінка на одну сім'ю, вона була приблизно однакова, що при одній системі розподілу, що при другій. Тому і вийшла така ситуація, що дехто з мешканців каже, що в мене є малолітні діти, на яких теж нараховуються. Але це закон України, і змінити тут ні в наших силах, ні навіть не в силах Черкаської міської ради. Тобто, яким чином тепер відбуватиметься вивіз великогабаритного сміття? Це будуть фіксовані точки, ну, зокрема, для мешканців багатоквартирних будинків. Так, це будуть є 140 точки. Майданчиків в місті. Так само яких... діє графік, як і для приватного сектору? Так, по них є графік. Ми надрукували плакати, вони надруковані розмір метр на пів метра, на бак зроблена наліпка. На цьому баку вказується, або з цього майданчика дозволено вивозити сміття, або не дозволено. Якщо сміття дозволено вивозити і складати великогабаритне, вказаний конкретний день, коли воно вивозиться. Коли сміття, наприклад, вивозиться в середу, то з вівторка його можна складувати, в середу приїжджає техніка і це все сміття вивозить. Мешканці приватного сектора, вони повинні положити це сміття поруч зі своїми батьками в день вивезення батьків службою чистоти. Тут ми підлаштуємося під їх графік, щоб мешканцям було зручніше не запам'ятовувати два графіка. Єдине, треба мати на увазі, що це той же день, але не той же час. Тобто не треба забирати, у нас вже були випадки, коли мешканці скаржаться, ми положили мішок зі сміттям, проїхав сміттєвоз, його не забрав, ми забрали...
Тобто його заберуть тільки його заберуть в той же день, але не одночасно. Можуть забрати раніше, можуть забрати пізніше від проїзду сміттєвоза. Пане Андрію, також цікаве питання про те, що раніше про всі там, скажімо, проблеми чи негаразди, які виникали в будинку, мешканці, як правило, повідомляли на оперативну службу 1505 при міському виконавчому комітеті. Тепер при зміні управителя будинку так само необхідно телефонувати на ці телефони? Чи є якісь ваші гарячі телефони? Перші півтора місяця ми співпрацювали з міською службою 1505. Дві наших людини працювали, отримали зарплату, в нас працювали в міськраді і на цьому телефоні. Ми отримали велику кількість скарг мешканців, тому що телефон одноканальний, важко зателефонувати. Неможливо зателефонувати з мобільного, не завжди беруть слухавку. Тому ми створили власний кол-центр. Номер цього телефону кол-центра 560101. Також є мобільні телефони по 3 кожного оператора зв'язку. Ми вам надамо, ви зможете опублікувати в своїй передачі. І відповідно тепер мешканці телефонують напряму до нас. У нас 19-канальний тепер виходить телефон. В день в нас зараз працює 3-4 оператора. Це цілодобовий телефон? Телефон цілодобовий. Вночі у нас залишається один оператор, в день працює 3-4. Також в нас в місті існує 6 диспетчерських, куди сходяться кабелі зв'язку ліфтів. Ми зараз почали процес поступового перенесення цих диспетчерських до себе в офіс. Я думаю, що протягом 2 місяців цей перехід буде завершено, і ми перейдемо до 3 цілодобових операторів, які будуть працювати цілодобово, і 7-8 операторів, які будуть працювати в робочий час. Цього цілком вистачить для того, щоб покрити проблему всього міста. Коли сьогодні до нас телефонують на кол-центр для подачі аварійної заявки, середній час очікування до хвилини. Максимальний, який був зафіксований, хвилина 20 секунд. Коли люди телефонують просто поспілкуватись, тобто після автовідповідача там просять натиснути 1, якщо це аварійна заявка, натисніть на 2 або просто зачекайте на лінії, коли заявка не аварійна, то там час очікування може бути 5-6 хвилин, тому що багато питань і поспілкуватися з мешканцем займає набагато довше часу, ніж просто прийняти заявку в аварійну службу. Тобто я так розумію, що тепер заявки на 1505 вони не надходять взагалі, чи яким чином? Так, 1505 вже поставили заставочку по своєму телефону, що будь ласка, телефонуйте 560101 і ваша заявка буде прийнята. Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із засновником компанії «Нова якість» Андрієм Бортником. Дякую, що були з нами.